Це дистанційно керовані платформи. Ось на більшій сижу я. Це менша платформа. Платформа звуться Рись. Платформи можуть виконувати функцію логістичну, платформи можуть виконувати функцію евакуаційну. Але, що, як на мене, найважливіше, платформи можуть виконувати функцію засоба, який возить на собі турель. А ось ця турель, вона називається шабля. Турель – це дистанційно керована така спеціальна штука, яка може керувати кулеметом. Ось ця турель – шабля перша. Тут кулемет 7,62 калібру ПКТ. Ось на таку платформу вже є турель, яка може керувати кулеметом калібру 12,7. Зокрема, під Браунінги вона зроблена. Навіщо воно потрібно? Ну, почнемо з логістики. Звісно, що простіше джойстиком керувати ось такою платформою, аніж в руках носити БК і усе решта, що має носити піхотинець. Крім того, набагато безпечніше керувати собі з бліндажа логістикою, аніж в руках носити це під відкритим небом, коли тебе усе навколо хоче вбити. Друга опція – це евакуаційна. Знаю з власного, ну, невеселого досвіду. Ми побратима евакуйовували кулеметника, було поранено, то на виході нас поранених було 11. Ну, всі знають цю історію. Як я поранений, ми, на відміну від росіян, по-любому будемо його виносити. І зрозуміло, що це бачить супротивник і відпрацьовує по групі, яка евакуйовує. Ось, тому, коли була ота евакуація, я собі дуже жалкував, що в нас немає таких евакуаційних платформ. Ну і третє – це вогневе ураження супротивника. Звісно, що набагато приємніше сидіти в бліндажі і вести вогонь з турелі, аніж безпосередньо з кулеметом працювати з вогневої позиції. Якщо навіть супротивник буде працювати по вогневій позиції, то він буде працювати не по мені, тому що я десь неподалік, а може і подалік, схований в бліндажі, що дуже важливо, з пультом. І зараз хлопці активно працюють над тим, аби турелі були на різні калібри і аби турелі були на інші, на різні засоби ведення вогню. Тобто це можуть бути і протитанкові засоби. Звісно, що це не є якась чарівна зброя, яка от гарантовано нам допоможе виграти війну. Але, як на мене, ми маємо бігти завжди мінімум на півкорпуса попереду, ніж наш супротивник в технічних засобах. Оце ті півкорпуса. Все почалось з вогневого, ну, з шаблі. Власне, я і кажу, слухай, класно би було, якби шаблю на щось можна було теж таке причепити. Отак хлопці почали співпрацювати з Рисі шаблею. Вони зараз працюють як єдине ціле. Тобто це перший запит, коли в тебе турелі стали мобільними. Другий запит, звісно, дальність керування. Ну, і тут хлопці теж просунулись, ну, кілометр впевнено, кілометр з запасом. На то ведення бойових дій, в якому безпосередньо ми брали участь, то цього було би достатньо. Ну, і третій запит, це зараз я їм всім надоїдаю з тим запитом, що нам потрібно захистити ці штуки, тому що, ну, очевидно, вони будуть цілями для ворожих FPV. Нам потрібно зараз зробити так, аби ворожі FPV не могли їх уразити. І, ну, є різні думки з цього приводу, не хочу забігати наперед, сподіваюсь, що хлопці із тим справляться. Скільки в підрозділі у вас таких засобів? Ось таких 7, калібру 12,7 – 2, ітого 9, а платформ під калібр 12,7 – 2, ось таких, на які я сиджу, таких 2, і меншеньких рисів – 4. Поки що в бойових умовах ми використовували турелі. Зараз ми якраз в процесі формування батальйону, в якому от ця компонента інноваційна
буде вагомою складовою. І, власне, за це буду я відповідати. Тому зараз цей етап, коли ті засоби, які ми маємо, по-перше, їх імплементувати в загальну схему ведення бойових дій, і потім вже вийти на бойове їх застосування. Дальність зв'язку понад кілометр. Це, знову ж, вже модифікована історія. Починалось воно метрів 500-600. От. Крім того, в турелі ще є шнурок. Це, власне, мова йде вже про комплекс. Мова йде вже про комплекс. Штука в тому, що турель спочатку на ній шнурок був. Мається на увазі кабель. І це теж непогана опція. Тому що і кабель теж присутній. Якщо воно стоїть на позиціях, ти можеш непогано приховати кабель. І тоді, в принципі, в тебе вічне питання – це боротьби твого радіоелектронної боротьби і твоїх дронів. Воно відпадає, тому що в тебе воно керується через шнурок. Непогана історія, але шнурок на війні – це завжди така штука, яку можуть перебити. Перевірено старлінками, я думаю. Багато підтверджень є тому. Ось. Але, звісно, що хлопці працюють, аби дистанцію збільшити. Вона вже зараз понад кілометр, мені здається, цього буде предостатньо. Ось. Прицільна дальність обмежується прицільною дальністю кулемета. Іншими словами, воно стріляє не гірше за кулеметника, а якщо зовсім чесно, то навіть краще. Тому що в тебе оптика тут відповідна. Кулеметник все-таки обмежений оптикою своїх очей. Воно стріляє не гірше кулеметника на платформі. Не просто стаціонарно, то зрозуміло. Ти його там прикопав, гарно зафіксував, і воно собі стріляє. В чому перевага, що на платформі воно стріляє не гірше? Є свої нюанси. Ти не можеш, звісно, стріляти на ходу. Ти можеш стріляти на ходу, це буде вогонь на подавлення, але навряд чи це буде вогонь на ураження. Але як тільки ти зупинився, ти ведеш цілком прицільний вогонь. Іншими словами, в чому був мій запит? Я дуже хотів, щоб воно за своїми можливостями чисто вогневого ураження не поступалось піхотинцю. І основна ідея яка? Та приховати піхотинця в безпечніше місце. Окрім того, що на кілометр без ретранслятора, це дальність, якою ти можеш керувати, ще є опція з ретранслятором. Далі вже ж по законам фізики. Чим вище ти його відправив, тим воно далі буде працювати. Тобто така опція теж є. Зараз, вона в процесі скоріше удосконалення і випробувань. Через ретранслятор. Але, в принципі, логіка та сама, що і з усіма решта дистанційно керованими платформами або дистанційно керованими іншими штуками військового призначення. Історія про шаблю найкраща. Отже, стояла ось ця шабля. Шабля і рись в нас в Куп'янську. В наші позиції були поблизу Сіньківки, а жили ми в Куп'янську вузловому. І до нас прибився цуценя, такий малесенький песик. Як ви розумієте, це не найпотрібніше, що в тебе є, коли в тебе тут бика, тут, в принципі, сміття і цуценя. Ми спочатку хотіли цуценя попросити, може він десь від сусідів втік? Маленьке цуценя. Він почав від нас ховатись, тікати по нашій території. Іншими словами, нам даючи зрозуміти, що він буде тепер з нами жити. Якщо вже пан так вирішив, то, звісно, що його ніхто не буде виганяти. І пан поселився от під таку шабрись. І таким чином він собі придумав ім'я. Ми його так і назвали Шабрись. Тепер я планую на наші ось такі шабрисі клеїти його наліпки. І я думаю, росіяни дуже скоро зненавидять це зображення.